Пухлина вагою 30 кілограмів. Медики Волинського онкоцентру видалили пацієнтці величезну пухлину. Про свою біду жінка дізналася рік тому, але боялася операції. І вже коли ходити стало геть нестерпно, звернулася до спеціалістів. Діагноз – рак яєчників. Лікарі не зволікали, адже хвора ледь терпіла болі і сильно схудла. Пухлина відтисла практично всі внутрішні органи. Її маса перевищувала пів маси пацієнтки. Зараз прооперована жінка вдвічі легша та перебуває під наглядом лікарів. Вони чекають висновків гістології, від яких залежить подальша методика лікування. Та пацієнтка вже пожиттєво перебуватиме на диспансерному облікові. Лікарі наголошують, ніхто не застрахований від цієї хвороби і може пропустити її розвиток. Людям рекомендують не затягувати зі зверненням до лікаря, періодично обстежуватися, аби вчасно виявити і не запустити хворобу.